Привіт, всіх вітаю! У мене на каналі 11 березня і нова рубрика. Так, у мене є рубрика «Мій корисний сніданок», і вже завтра буде 2 місяці, як я викладаю відео, що я вживаю, що, які напої п'ю, для того, щоб холестерину не було, здоров'я, щоб було, так, щоб живота зайвого не було. Але ж потрібно щось робити вже кардинально, так? Потрібно вже спортом займатися. І я вже давно збираюся займатися. Дивіться, скільки чого я подоставала із закуточків всяких. Чого тільки нема, так? І це я так ругаю себе. А спочиналось так все гарненько. Думаю, потрібно займатись. І вже давно, думаю, потрібно займатись, так? Але ж ось, мабуть, як я себе медійно так поругаю себе, так? При всіх. Мабуть, я почну займатись. Ну, почала ж 2 рази в день харчуватись. Хоча раніше такий був у мене такий опит. Я більш, чим півтора года займалася. Ну, ходила я більш 2 років кожного дня. І 1,5 года десь так вживала їжу 2 рази на добу. А потім все забросила, так, бо у нас проблеми всілякі, так, не хочеться нічого. Але ж потрібно щось для себе робити. Тому я 2 місяці тому почала знов 2 рази в день харчуватись. І це дуже-дуже добре. Але ж для зменшення жиру на животі це не допомагає, так? Мабуть, допомагає, але дуже-дуже не швидко. Так. Хочу розповісти, як я планувала. Думаю, потрібно щось купити. І знаєте, з такою паличкою, так, є вони пластмасові. Я думаю, ну, потрібно купити паличку ту і займатися. Це дуже там вправи корисні з такою длінненькою паличкою. Я її знайшла вдома. Ось. Не потратила грошей, знайшла вдома і все. І не займаюся. Дуже гарно. Гарніше, ніж ці пластмасові продаються. Вона длинш, довше. Ой, так що, мабуть, якось треба починати. Так. Що далі було? Скакалки. Є скакалки. У мене ще були скакалки, що рахують, скільки обертів. Я їх подарувала комусь, бо щось на скакалках мені не дуже сподобається пригати чомусь. Так. Таку придбала гирю. 2 кілограми. Думаю, ні, важковато. Потрібно щось менше. Придбала менше. Тут що придбала, що подарували. Так, думаю, а ці сильно легенькі, так, все не тепа. Потім побачила в магазині такі кирпичики, і думаю, ну, це ж кирпичики, не ці, а такі кирпичики, і думаю, якщо сідати в позу лотоса їх використовують, і ще там багато куди використовують, а мені дали отакі кружленькі, їх точно так можна використовувати. Ага. Ну, як дали, так і вже купувати не потрібно, так? Та й робити не потрібно. Ой. Потім ось таку штуку мені дали. Я хотіла сама придбати. Вони такі є гарні, красиві. Так ось, триматися. Дуже корисно триматися. Баланс тримати.
Ой, пилюка вже припала давно. А як придбали, подарували, так і не... Ні, як подарували, я думаю, ні. Якщо я поставлю на пол, то воно ж попорте підлогу, пластмаса ця. Нашла таку штучку. Така гарнесенька. Підкладай, становись, і вже ніякий пол, підлога не буде псуватись. Ні. Ні, ніхто не займається. Я не займаюся. Далі що? Потім я побачила дуже гарні вправи на колінах. Дуже гарні, гарні. Ну там підкладати щось потрібно. І нічого, я ось такі штуки придбала. Так? Кладуть їх на те саме. На стільці. І чого? Отак колінками становишся. І там вправи такі гарні. Ну і чого не робити? Ви скажіть мені, пожалуйста, будь ласочка, чого не робити? Тож не було, не робила, та? Бо колінам больно. А зараз є. Ай. Нічого. Далі я побачила, ось таке продавалось. Беушне, але ж в гарному стані. Ну все, потрібно мені. Так, придбали. Придбали. І хто? Ну, я позаймалась один раз. 3 хвилинки. Позаймалась один раз 3 хвилинки. Так. Тут дуже різноманітні вправи можна робити з цією штукенцією. Тільки хто робить? Ніхто. Нічого? Ну я не зупиняюсь. Я все ж я думаю, що почну займатися. А ось потім придбала такий круг. Так. Гарнесенькі такі. Гарнесенькі. О, як я того показати? Який круг? Ось такий круг. Так. Ну, зізнаюсь. 3 рази спробувала. 3 дні спробувала крутити. Дуже якось з першого разу так, все болить. З другого разу і з третього краще. Ну, знов чогось не роблю. Ну, як нас заставити щось робити? Як? Я не знаю. І ви думаєте, що це я така? Ні. Деякі речі мені люди пооддавали, бо вони беруть, купують, а потім теж не займаються. Так? Так що я не одна така. Ні. Слухайте, а потім придбали таку штуку. Гарнесеньку подарували, мені теж подарували. І що це? Еспандер? Чого він такий великий? Ось то ж. Не знаю, як використовувати. Мабуть, хто знає, що це таке. Ну, тут тривачка така. А потім як експандер, похоже. Ну, тільки длинне, довге. І ось це теж таке гарнесеньке щось. Ну, мабуть, я... О, така от палка, тримачки, це метал, тримачка, і ось такі, одна штука, і з другої сторони такі 2 штуки. Ось такі. Слухайте, я побачила, що таке, це вправи з ногами якось роблять. Підключаєте ноги і руки, там тримають руками, а ось ці якось на ноги одягають. Так що, супер, супер, щось таке супер у мене є. Але ж я знову не починаю нічого. Потім таку штучку мені дали.
Так, я щось половина придбала, половина мені подарували. І це дуже корисно крутити ногами. Ну, це дуже корисно, але ж я комусь це подарую, тому що я їжджу на велосипеді. Так. А це дуже гарна річ, особливо, щоб восстановлювати здоров'я. Так, хто потрапив вже в проблеми, тому це дуже корисно. А я на велосипеді їжджу, тому мені не потрібно. Добре. Потім ми придбали ваги. Ось, після того, як придбали ваги, я 2 місяці тому почала 2 рази харчуватись, так? До речі, дуже легко перейти на 2-разове харчування. І це 2-разове харчування я не називаю як дехто. А як називають його? Приривисте голодування. Хай вони будуть здорові, так? Це нормально така? Нормально 2 рази харчуватися. Дітям потрібно 4 рази, підросли 3 рази. О, а нам 2 рази достатньо. Ми ж не працюємо у жаркому цеху, щоб нам 3 рази харчуватися. І це дуже легко переноситься. Ніякого голоду. Яке там голодування приривисте? Так, я зараз наговорю там багато лишнього. Я ж не про це, а про те, що спортом потрібно вже займатися. Так? Але ж оце була остання крапля, так? Мені смішно самої, що я придбала це. Якось я в молодості, не зовсім зразу після школи, трошки пізніше, спробувала вперше такої штуки. Трошки вона інакше виглядала, але ж я шандарахнулась, так? Я думала, це я дуже легко зроблю, раз і раз. Так що в молодості я шандарахнулась, так? Впала. А що казати зараз? Чого купила? А в молодості я якось спортивна була. Спортивна, так. Угу. Але ж на такої не змогла. А нічого. Я бачила, як роблять тільки не на пальчиках ніг, а на коліна стають. І потрошки ось так от туди-сюди тренуються. О, яка гарна річ. Так що у мене вже є, що під коліна підложити. Ось ці штуки. Так, все є. Ну, мабуть, почну. Так. З завтрашнього дня. Ну, добре. Сьогодні покручу круг. Хуга-буга. Я не знаю, як вона називається. По-нашому в дитинстві круг та й круг. Так. Хто зі мною? Не чую! Хто зі мною? Хто почне займатися? Ніхто не хоче. Ну, добре. Мабуть, хто ж напише. Буде хто зі мною займатися чи ні? Так, щось у мені не дуже оптимістична нота в кінці. Будемо займатися. Так, зараз щось таке оптимістичне. Не приходить на ум.
Слухайте, знаєте, що я вспомнила? Займалась греблею, так? А гребля на байдарках і каноях, так? Літом трошки плавали, а осені, зимою у спортивних залах займалися. І наш тренер так гоняв нас, я прям не знаю, ну дуже-дуже. Ми виснажувалися, як не знаю що, і кожну тренувку казали, все, більше не прийдемо. А потім йшли, і опять займалися, так. Ага. І він каже, ви біжіть. І розповідає, коли мені було важко, то я починав піти пісні, співати. Ну, він казав, піти, російською казав. Так, я тоді бігу, і так втомлена була, що не змогла вспомнити ні однієї пісні, ні однієї, ні дитячої, ні дорослої. Ось так ми втомлювались. Угу. А зараз? А зараз лінуємось. Так. Беремо та й робимо. Все. Сказано, зроблено.